Для юних гостей Міжгірської громади організували екскурсію до екопарку «Долина Вовків». Дітям, що вимушено переселені до Закарпаття, таким чином вирішили продемонструвати природничі родзинки області. Сьогодні ми з дітками були на екскурсії, провели їм таку невеличку екскурсію на реабілітаційний центр медведів, а також на «Долину Вовків». Хочемо теж іншим діткам показати, як у нас тут, ознайомити їх з нашими традиціями, показати, що у нас є на нашій території, і ми їм дуже раді. Інспектор ювенальної поліції Хуцького районного управління лейтенант поліції Юлія Стець розповідає, що такі заходи неодмінно проводитимуть для дітей і надалі. Переселенці, які потрапили в зону, де бойові дії, і ми хочемо трохи розкрасити їхні так дитячі фантазії, ну, щоб вони трохи заспокоїлись і що у нас тут все добре, спокійно, мирно. Поїздка дітям надзвичайно сподобалась, адже більшість з них на Закарпатті вперше. Дуже сподобалось саме в цей час просто виїхати кудись, подивитись на якихось тварин. Там реально дуже гарні екопарк. Там були ведмеді, вовки, нам дуже сподобалось, всі діти були в захваті. Я б сказала, що це правильно в такий час возити на екскурсії дітей, і я підтримую це. Я дуже хотіла побачити медведів, ніколи не бачила їх, та вовків. Я бачила полярних, вони дуже файні, такі біленькі. Мені найбільше сподобались ведмеді, тому що я їх теж ніколи не бачила. І вони всі такі гарненькі, пухенькі. Були дуже гарні вовки, білі були вовки, а так мені все сподобалось в екскурсії. Мені все сподобалось, це було дуже цікаво. Вони всі такі маленькі, такі всі, що вовки там були. Маленькі. Ну, дуже класно. За час перебування тут діти вже встигли подружитись. Дуже добрі всі. І всі, всі допомагають, всі якось питаються чимось допомогти, там, предложити щось. Знайшли друзів? Давай. Так, ось всі. Мої. Підтримка і турбота для дітей зараз надзвичайно важливі. Ознайомлення з мальовничим краєм та екскурсія до світу тварин має як розважальний, так і інформативний характер.